Вітаю вас, це програма «Психологія». Сьогодні будемо трошки більше дізнаватися про таке почуття, як кохання, власне, про сімейне життя і як розрізнити закоханість і свідоме кохання. Доброго дня! Добрий день. Ми вже з вами говорили про любов, і зараз продовжимо тему кохання. Ми вже з'ясували, що любов і кохання трошечки все ж таки відрізняються, але досить і тотожні десь питання. Тож, давайте розкажемо, що ж таке кохання і закоханість. Закоханість, я так розумію, передує саме коханню. Так, закоханість, вона, як правило, може виникнути так відразу. Це досить сильне почуття, це гормони з усією силою вдаряють. Як з першого погляду. Так, може бути закоханість така, кохання, кажемо, з першого погляду, так. Але це є дійсно така закоханість, і це насправді сильне таке відчуття, де людина відразу якби закохується в образ і не бачить нічого поганого в тій людині, ні жодного мінусу, все супер, тому називають інколи такі рожеві окуляри, де здається, що кращого немає або кращої немає. І, як правило, це почуття аж надто сильно довго не триває, бо воно є дуже сильне. І дуже би добре, якщо це мова йде про хлопця і дівчину, щоб перечекати, поки таке сильне пройде. Тобто не спішити одружуватися, бо, можливо, почекати, поки це стихне так і перейде, або не перейде щось свідоміше в іншу фазу. Так. А вже як зрозуміти, що переросло це все в кохання? Можливо, є якийсь термін, там, місяць-два, рік? Може закоханість бути тривати довше, трошки час, можливо, так кажуть, що навіть інколи якби й декілька років. Ого. Ну, як правило, менше це триває, дивлячись, як багато, як далеко зайдуть і в стосунках, і що собі дозволяють. Так? Ага. Якщо це тільки так, на рівні такої симпатії, і дуже це все заборонений плід, то він може довше тривати. Якщо вже собі все якби спокійно переходять у фазу, воно як охолоджується ті потім почуття, і переростають в таку, якщо переростають, так, то в якесь інше таке більш свідоме почуття. Тобто вже коли починають розуміти, що так, я бачу, і недоліки все-таки є в моєму принцу або в моїй принцесі, і недоліки. Але я нормально сприймаю. Я дійсно, мені ця людина така приємна, я дуже люблю з нею проводити час і так далі, що вже навіть бачимо, бо немає ідеальних, звичайно. Немає. Якщо щось таке ідеалізоване, то скоріше якась в мене на очах. Тобто ми ідеалізуємо. Тобто, якщо мені здається, що просто все ідеальне, то скоріше це закоханість вона так дає. От. А так вже тоді, коли воно улягається, якби так устаканюються ці всі такі почуття, я бачу, так, але все рівно я далі цю людину продовжую любити. Не бажаю поміняти, але я її люблю такою, як є. От такою, як є. Цікаво, чи погодитеся ви з твердженням, що кохання живе 3 роки? Як гадаєте? Я не знаю, я не думаю, що кохання живе 3 роки. А що це означає, що тоді б через 3 роки? Це навіть книга є така. Що через 3 роки всі би мали, можливо, це якраз така сильна закоханість якась? Так? Ну ось, за принципами книги, це дійсно кохання, а все, що буде далі, це вже лише повага, це вже якісь більш навіть дружні стосунки, а ось сильне почуття кохання лише 3 роки. Можливо, що це сильне таке почуття, воно й не може аж так довго тривати, тому що це таке, що, як кажуть ці, як ті бабочки вже в животі, воно аж втомляє, ви розумієте? І тому це переходить в іншу фазу, більш таку спокійнішу, і повинно пройти в такий інший етап, в зрілу любов таку. Коли, якщо в закоханості і в цьому коханні, можливо, перші 3 роки, все-таки людина закохана більше себе там бачить в цьому такому, і якби цю картинку, і вона сама себе там більше любить. Не зрозуміло, кого більше любить, чи ту людину, чи себе в тій людині, там образ змалювала, і їй приємно оце от відчуття бути з тою людиною. Потім, якщо ця інша, більш зріла фаза, це коли вже людина хоче, знову таки, ми говорили в попередній передачі, що любов – це акт волі. І навіть коли мені бувають, наприклад, якщо говоримо про якісь сімейні вже стосунки в сім'ї, то якщо це вже не є такі гострі почуття, і буває якась там непорозуміння, або якийсь конфлікт,
ну так можна сказати все, да? Я не хочу, бо то вже як тепер, все, нема такого великого кохання, що, ну але далі ми підключаємо розум, мій чоловік, я його, ну якби полюбила, у нас є діти, і я якби акт волі знову включаю, ні, я хочу тебе любити, ти достойний моєї любові, просто це був момент, був конфлікт, який ми можемо вирішити, перейти, і все-таки далі продовжуємо, ну, стосунки. Зараз ми перейшли вже до сімейного життя. Які роки, які етапи вважаються найскладнішими, які найважче пройти? Напевно, у кожного свій. Рахується, що перший рік найважчий. Це логічно, бо хоча здається так вам, що... Це ейфорія якась перший рік. Ну, ейфорія зараз, можливо, навіть... якщо це нормально, якщо зустрічалися кожен на своїй території, я не говорю про якісь пари, коли зараз ідуть і живуть разом, одруження, так. А потім вони одружуються, проживши рік або, наприклад, два у якомусь, це навіть називають якимось громадянському шлюбі, цивільний шлюб, я не знаю, це якісь такі всі... Це все дуже по-модному зараз. По-модному, але звичайно, потім от недавно, ну, приходять такі модні пари, і недавно в мене була таке не подружжя, вони, власне, не подружжя, але вони півроку живуть разом, і стосунки охололи, і кожен чекає для себе, така пройшла оця закоханість, ви розумієте, і він, ну, чоловік же вважає, що потрібно якось на якийсь час розійтися, дівчина розуміє, що це, скоріше за все, цим закінчиться, вона не хоче і каже, ні, а як? Ну, але як ти його примусиш тепер, якби, жити з тобою? Так. Тобто, дозволивши собі, якби, раніше, чим потрібно, воно стає вже не так цікаво. Одна справа, коли це є шлюб, коли це є виважений шлюб, де перед людьми, перед Богом дали обіцянку. І це якось інакше, і потім людина розуміє, що вона це свідомо цей крок зробила, вона любила. Це вже не буде ось так розійтися легенько. Так, і потім вони, ну, перемагають ці такі невеличкі конфлікти, і, тому що розуміють знову-таки цей акт волі, я хочу любити, це моя родина, це тільки зараз так тимчасово. І якщо це дійсно не якісь серйозні такі причини, то люди проходять такі конфлікти, такі кризи невеличкі, то в кого, ну, які, можливо, і так, що 3 роки, там криза середнього віку. Якщо перейшли кризу, то вони роблять, як правило, після цього стосунки стають навіть міцніші, навіть така любов їхня стає більш така усвідомлена і зріла. Так. І досвід такий проходять. Звичайно, ну, важко уявити, що абсолютно так на одній такій і ціле життя на такому ейфорії прожили. Ну, бо життя, воно дає різні свої проблеми, і потім люди з різних світоглядів, з різних сімей. Чому перший рік він такий трошки складний? Бо якщо це дійсно нормально, вони одружилися і почали разом жити, без всяких там репетицій, я говорю. Ну і тут, а моя мамка так робила, а у мене так. І навіть на таких дрібницях може бути ужас просто, як так можна це робити, або як так можна це розкидувати. Ну, у кожного був свій погляд на то, традиції свої. Ну, і трошки, якщо не говорили, тому дуже важливо багато-багато говорити у періоді, коли зустрічаються. Коли пізнають один одного. Це такий період, де треба про багато чого обговорити, пізнати один одного. А як то у вас, а як у нас? Та буде легше тоді, бо вже розумієте, що, ну, так. От зараз у мене питання, можливо, навіть не стільки про кохання, а як кажуть, що якщо хочеш дізнатися, який в тебе буде чоловік, подивись на його тата, якщо хочеш дізнатися, яка в тебе буде жінка, подивись на її маму. Чи дійсно це так? Чи дійсно настільки діти схожі на своїх батьків? Ви маєте на увазі зовні? Ні, навіть. Звичайно, манерами, поведінкою. Не знаю, воно може бути так, тому що якщо ви багато часу проводите з кимось, то навіть чоловік і жінка, вони стають якісь подібні. Знаєте, є такі. Навіть експерименти робили, розкладали фотографії, ну, окремо так от молодих, тільки буквально коли щойно одружилися, і коли прожили вже хороші пари, гарно прожили, я не знаю, там 20-30 років, і люди їх парували, і вони якось підходили так, вони ставали. Тому що дійсно, навіть міміка, ми хочемо чи не хочемо якось, тим більше людину, яку я люблю, ну, подумайте, якщо у вас є подружка, яку ви любите, і ви нею захоплюєтеся, то якось через деякий час я навіть її фразами говорю і так далі. Тобто щось в тому є. Якщо це
І так само, якщо ну, жінка, дівчина ціле життя жила ну, якби з мамою і говорить так, як мама, ну може бути, але це не обов'язково. Це не обов'язково. Дивлячись, які стосунки у мами з донькою, у батька з сином. Хоча, як правило, навіть часто, навіть якщо сину не подобається поведінка батька, як він себе вів, там, як там виховував його, але може повторяти ту модель, навіть якому це не подобалося. Буває. А ось я часто маю зйомки із довгожителями закарпатськими, і пам'ятаю, у селі Біла Церква була одна жіночка, яка розповідала історію свого кохання із чоловіком, він помер трошки раніше за неї. Вона того року вже, на жаль, також померла, але історія мені запам'яталася дуже надовго. Вона розповідала про те, що в них було ніби як заборонене кохання і все тому подібне. І дуже багато в них було випробування. Я її питаю, ну а от як, чому ви прожили стільки років разом? І як вона? А вона мені каже, а з ким іще? А з ким іще? Тобто це була настільки любов, що людина не бачила інших. Ось в них були випробування, сварки і все тому подібне, але вони, як ви сказали, проходили всі ці кризи, і вона навіть не уявляла ніколи іншу людину. Наскільки це усвідомлене кохання, чи, можливо, це було таке сильне почуття, як закоханість, чи, можливо, це було пов'язано з тим, що раніше були такі устави, що не можна розлучатись, не можна тому подібне, як терпиться, злюбиться. Як гадаєте, зараз є таке кохання, щоб стільки років так само, прожити? Так я собі не можу уявити, в житті не могла собі уявити іншу людину біля мене. Ні, ось ми на початку говорили, що можуть легко ось при сварці розійтися якісь люди, да? Зараз це так. А раніше ось ніяк. От ми посварилися, ми помирилися. Ну, раніше взагалі якось так, мало, якщо подивимося, попитати наших там бабусь, дідусів майже не розлучалися, але не означає, що все було ідеально. Можливо, дехто й потерпав ціле життя, тому що якщо там були якісь залежності, були, ну, що, наприклад, чоловік пив, бив, і вона терпіла, бо не було прийнято, можливо, було і таке, але не можемо тепер казати, що це правильно, і за будь-яку ціну, жертвуючи своїм мало не здоров'ям і здоров'ям, і життям інколи дітей, що це потрібно. Ну, то інша тема. То не, але якщо це є такі незначні, знаєте, конфлікти, вони є і будуть, і люди повинні навчитися їх вирішувати, то, як правило, хтось є такий один, хто завжди уступає. У мене є одна така подруга, і ще вона, коли таки шуткує, там вони щось конфліктує, а вона каже мені так біля сводчика, та мені мама все казала, уступи дурному. Дурному треба, ну, вона так жартує, так? І так от відшучується, що вона ніби робить, ну, добре, так, я була невинувата, вона так примирює, я маю на увазі, робить цей перший крок, так? Але в цьому є її мудрість, вона дуже мудра така людина, така цікава, розумна і так далі, їхній шлюб вже багато років триває, і думаю, йому нічого не загрожує, хоча, звичайно, також там ну, бували такі напружені якісь, тому що у когось такий темперамент, у когось такий, і, як правило, потім, хто такий більш, ну, є людина, якій легше це зробити, так, цей перший крок, ну, вона його і робить. Не так, не знаю, так, напевно, і знаходяться один одного. Якби два таких були ух, то ніколи б не так, чому я вас це спитала? Тому що останнім часом дуже зараз модно, і це якась така тенденція. Блогери різні, знаменитості, все у соціальних мережах розповідають про своє життя. Ну, майже все. Тобто ти можеш зайти і дізнатися, чому посварились, коли посварились і тому подібне. І потім, ну, вони ж все рівно собі помиряться, але якась вже доля така неприємна в цьому всьому є. А раніше це все замовчувалося. Люди собі вдома зібрались, поговорили, помирились і все тому подібне. Ніхто про це не знав. І, можливо, саме тому і були якось міцніші стосунки, що не було якось учасників із соціуму. Це була справа двох людей. Ну так, так, раніше, звичайно, таке й уявити собі не можна було. Ну, але зараз це вибір цих людей. Ну, це показувати. Можливо, це не все так є, як показується, тому що вони не все рівно люди бачать тільки те, що їм привідкриють, так, і те, що їм, ну, що вони дозволять побачити.
Не знаю, не знаю, що тут сказати на цей, на цей випадок, але на цю таку тенденцію, звичайно, можливо, ну, моя така, це така особиста думка, що, можливо, таке є якась така, має бути, як таємниця цієї родини, життя, сімейного життя, щоб аж так не виносити. Ну, але це особиста, не можу казати, кожного. Особиста справа кожного. Так, повернемося до криз. А чи є криза в стосунках, коли народжуються діти? Чи у всіх вона є, чи не у всіх? Ну, я так думаю, мала би бути. Ні, думаю, не всіх, звичайно, не всіх. Дитина, навпаки, як радість, як з'являється плід кохання. Так? І якщо зрілі обоє батьків, вже зрілі, не з такими, як ми казали в попередній передачі, з порожніми посудинами, а і один наповнений любов'ю зі свого, своєї родини, другий, і кожен хоче іншому дати любов, і вони разом тепер виливають цю любов, якби діляться цією любов'ю із цією дитиною. І тоді все нормально. Тоді батько розуміє, що це ще малесенька дитинка з'явилася, і на початку це вона як зливається з цією мамою, мама годує груддю. І ну, я знаю, не мало би бути якоїсь такої ревності у чоловіка, але це знову таки, якщо зрілий чоловік, із пройшовши всі етапи любові, якщо його самого колись не дообіймали, не, можливо, мама була зайнята або за кордоном, і він там ріс сам, і він не отримав то. І він чіпився за ту жінку, і йому потрібно оцю безкінечну ласку, щоб його обнімали, щоб він себе відчував, от такою, не знаю, можливо, інколи дитиною відчуває себе. І тут у жінки інший об'єкт, мало того, що то його син, але десь підсвідомо ця людина не розуміє, вона не свідомо це робить, що має якесь таке почуття, як ревності, що, ну, бо ти, бо, ну, любиш я, більше, а от так. Я тут страждаю, не каже прямо так, ні, він, якби йому хтось сказав, чоловікові, що то як ти, ну, таке, то ні, все нормально, але десь підсвідомо він зачепить, можливо, який знайде повод для якогось такого конфлікту або незадоволення, щось недороблено, щось не так, або недоглянути, або так, і якісь претензії жінки, бо не має достатньої уваги, ну, не, менше уваги відчуває, і інколи буває, що отак от. Ну, але це не є зріле щось таке трошки, але може бути тоді. У ході розмови ви сказали, що головне – це говорити. Багато говорити у процесі пізнання. Тож, вже підсумовуючи нашу розмову, які поради дасте? Як зберегти подружжю, закоханій парі, там вже в сімейному житті своє кохання? Дивіться, гарне питання, бо я так читала статистику, що середньостатистична сім'я розмовляє, як думаєте, скільки? В день. В день? Угу. 2 години. Менше? Менше? Чи 2 попитки? Ну, година. Ну, скажу вам, 7 хвилин. 7 хвилин? Так, а можливо і менше. Так, я не кажу, можливо, є сім'ї, які, але в середньому все одно. Тобто, дехто взагалі не розмовляє. Тобто, хто й на роботі, вона десь свої на роботі, або ще десь прийшли, кожен в свій там телефон, або з мамою, з подружкою, у нього свої там друзі, баня, то все. Тобто, за 7 хвилин, то можна сказати, де їда, де то, де моя сорочка, щось таке, що там діти уроки зробили. Це ж катастрофічно мало. Так, катастрофічно мало, це є така статистика. І от тому воно охолоджується, ті стосунки, тому що, ну, це, напевно, перша така причина. Говорити, розмовляти, проводити час. Проводити час. Дуже добре, коли є це якісь такі там спільні вечері. Ну, якщо, да, час пішов тепер такий швидкий і так далі, ніхто не має часу, але ще карантин трошки нам, можливо, то притормозив. Але якщо можна знайти на цей час, але хоча б вечором, або в неділю, або знайти час, обов'язково десь в неділю вийти там разом. Дуже добре, коли пара молода, не тільки вже які діти, не тільки молода, будь в якому віці, знайде час саме на них двох і без дітей. З дітьми це один проведення часу, але обов'язково двоє. Тобто далі ухажувати один одному, чи як це романтика, правильно сказати? Так. І потім, ну, інвестувати в свої стосунки, не боятися навіть якісь затрати в це зробити, навіть піти інколи на якусь вечерю. Не, ясна справа, що там вдома дешевше і так далі, але дещо так трошки собі навіть інвестувати в це. Якщо для жінки цінні подарунки, то зробити цей подарунок. Не біда витратити трошки там щось. Або, ну, отримаєш набагато більше. Так. От, тобто це працювати над цим. Знову таки, цей акт волі. Я хочу, я думаю про тебе, чим я можу. Тобто більше так дарувати. Якщо це
зріла любов, то не чекати тільки, а мені, то а мені. А, тобто так от, що я думаю про інших, бо інколи, дивіться, одружується з тим, що якщо чоловік так думає, що от вона, мені буде легше, мені вже перша мама надоїла, вже з мамою жити, вона мені виносить мозок, а тут от нормальна там дівчонка, і я собі з нею тепер, вона мені буде тепер замість мами там то стирати, варити, класно, ні? І плюс іще і все інше. Так, а вона собі думає, що а він забезпечувати буде, то, що я маю тепер тут сама думати. Все, якщо кожен думає про себе, що я отримаю, ну то важко, бо тоді можуть не справдитися ті очікування. Так. А мало би бути зріле таке, коли готові до одруження, що я хочу зробити тебе щасливим. Я так тебе люблю, що я зроблю все, щоб ти була щаслива. І навпаки. Я щось хочу, тому не то, що о, мені вечерю треба робити, а я хочу, щоб я таке приготувала, щоб він був радий. І він, ну і так далі. І якщо кожен так думає, ну то тоді воно зовсім більше, правда, результат. Шансів. Тобто так. Менше про себе. Оце знову таки ще раз, зріле кохання, коли дарування, коли я більше думаю про об'єкт своєї любові, чим про себе там. У цій любові, так. Дякую дуже гарно за такі мудрі поради. Я думаю, ми були корисними нашим глядачам. І прощаюсь з вами до наступної програми. Бажаю нашим глядачам, звичайно, любові, кохання. І бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на телеканалі М-Студіо.